Волонтери громадської організації «Козацько-десантний рій» зібрали для Збройних сил України допомоги вартістю приблизно 1 мільйон гривень. Про це розповів керівник організації Володимир Мосейко. Зокрема, каже, за 4,5 тисячі євро придбали бус. І от такий термос-бус веземо для хлопців. Ну, я би хотів, щоб він возив тільки продукти, тільки підвозив те, що необхідне, ну, але його можна і використовувати як для евакуації. Володимир Мосейко розповідає, на покупку автомобіля виділили 100 тисяч гривень, зібраних з продажу горнят, які їм передали військові зі Слов'янська. Ці горнята розмальовувала молодь з інвалідністю та студенти минулого місяця під час арт-терапії. Решта грошей – це внески підприємців і донати громадян. Також військовим закупили генератори, продукти, медикаменти та антидронову рушницю. Дуже вона зараз потрібна, тому що зараз впало вже листя і видно хлопців. І повірте, що як вони мені кажуть, Володя, розбігаємося в різні сторони, коли летять дрони. І ця антидронова рушниця, думаю, допоможе не тільки посадити ті дрони, але зберегти в першу чергу життя. Такі антидронові рушниці збирають у Тернополі, розповідає волонтер Василь Руденький. Каже, це вже 9-та рушниця, яку виготовили для Збройних сил. Замовляємо комплектуючі за кордону, комплектуючі приходять сюди до нас в Тернопіль. І тут вже в Тернополі є хлопці, які, ну, радіотехніки, інженера, які вміють, знають. І тут їх вже паяють, складають комплектуючі докупи. Виїжджаємо тоді в поле за Тернопіль. Пробуємо ті всі діапазони, якщо глушить, рушниця працює. Відправляємо вже сюди. Ціна такої антидронової рушниці виходить близько 100 тисяч гривень. На передову повезе допомогу волонтер Олександр Пливачук. Чоловік розповідає, вже приблизно 140 разів їздив до бійців. Від початку повномасштабного вторгнення кожен тиждень їздимо. Бувало таке, що 2 рейси в тиждень, як спочатку на Київ через день їздили, а зараз, ну, на схід більше Донецька, Луганська область, працюємо в цьому напрямку. Як розповів Володимир Мосейко, сьогоднішню партію допомоги доставлять для підрозділів ЗСУ на Куп'янський, Донецький і Луганський напрямки. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.